Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Це пан Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень. Пан Олександр, витаю вас. Селям алейкум. Витаю вас. Пане Александре, я предлагаю начать нашу беседу с обсуждения последней ситуации на фронте. Мы знаем, что самые горячие, ожесточенные бои сейчас идут на Бахмутском направлении. И уже на протяжении 9 месяцев, если я не ошибаюсь, да, на протяжении 9 месяцев российские интервенты, оккупанты пытаются захватить город, но украинские герои, украинские военные оказывают им сопротивление, и противнику не удается добиться хоть какого-то успеха на фронте. Если говорить про Бахмут и про те ресурсы, которые сейчас мы тратим на Бахмуте, как в первую очередь человеческие, так и военно-технические. Какая наша стратегия? Как вы вообще видите вот то, что происходит в Бахмуте? Зачем нам терять столько ресурсов и держать Бахмут? Задаются вопросом очень многие. Как бы вы на него ответили? Справа в тому, що, розумієте, війна і процеси, і битви, які відбуваються в ході війни, це завжди питання складного вибору. Тобто простих рішень, які б здавалися дуже простими, легкими і не призводили ні до втрат, ні до виснажень, їх немає. Да? Тому що це війна. І завжди постає складний вибір, як, наприклад, з Бахмутом, тому що пригадуєте, наприклад, публікації в американських ЗМІ, які були ще до того, що, можливо, в Україні варто відмовитись від утримання Бахмуту, відійти на інші рубежі. Це все було. Але вибір зроблено. Рішення Верховного Головнокомандувача є, рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, і цей наказ виконується. А тепер яка стратегія, яка ціль реалізації і виконання цього наказу? Ну, звичайно, що є 2-3 цілі. Перше, витягнути якомога більшу кількість російських військ ворожих в якусь точку, де їх потім, фактично знищувати, знешкоджувати. Це перша ціль. Друга, це для того, аби противник не мав можливості постійно розширювати фронт і використовувати велику кількість своїх військ на більш ширших ділянках, тобто створювати більше точок таких гарячих нестабільності. Ну і третє, це те, що ми бачимо, символічне значення вже оборони Бахмуту, воно теж надзвичайно велике. Тобто 3 цілі, 3 задачі. Наступна ціль, це ще одну можна додати, це те, що, в принципі, військове командування прийняло рішення давати бій російським загарбникам саме в Бахмуті. Ну, ось такий потужний. Тобто не в районі Костянтинівки, Краматорська чи Слов'янська, а саме там. А десь дати бій, вочевидь, би довелося. Тобто так, щоб його не дати, скажімо так, було би важко. Ось тому на сьогоднішній день тривають бойові дії саме в Бахмуті. Як мінімум, перших 2 цілі спрацьовує. Я маю на увазі яких. Подивіться, звужувати фронт, от досить цікаво, тому що ми бачимо, якщо раніше російські війська прагнули розширити фронт, вони прагнули все ж таки наступати більше. Вони зараз звужують фронт. Наприклад, під Куп'янськом призупинили активні наступальні дії, на Лиманському напрямку призупинили. Це ще внаслідок того, що вони виснажилися в Бахмуті, зокрема. Ну, ось ця роль саме Бахмуту. А зачем, на ваш взгляд, русским Бахмут? Почему они пытаются уже на протяжении 9 месяцев безуспешно его оккупировать? Чем он для них так важен? Вони не можуть по-іншому. Справа в тому, що вони ж теж досить багато поклали за це. Да? І вони ж спочатку, зверніть увагу, вони раніше підігріли досить активно ось ці настрої всередині. Сказали, ми зараз візьмемо Бахмут, все. А зараз все менше таких заяв бадьорих, оптимістичних. Тобто, да, ведуть бойові дії, да, там тривають. Да, якщо захватять, вдасться, добре. Якщо ні, то ми бачимо, що реакція в них інформаційно змінюється. Вони не можуть не наступати. Справа в тому, що сама ось ця пропагандистська машина інформаційна, яка працює всередині, вона постійно ж на що грає? Що треба йти вперед, не останавливатися, держатися і так далі. Все. І вони заручники самої цієї ситуації, самі.
То вони не можуть не наступати. Вони будуть наступати до останнього, поки в них ще є бодай хтось, бодай якась артилерія, якісь люди. Все, вони просто попали в ось цю пастку. То есть, по сути, если нам придется совершить какое-то тактическое отступление с Бахмута на каком-то этапе, в принципе, всю стратегию мы выполнили. В первую очередь, це виснаження російських окупантів. Да, ми виконали виснаження задачі, виконуємо задачі по тому, що вони позбавляються наступального активного потенціалу. Це друге і третє. Ми не потрапили в пастку. Ви ж розумієте, що Бахмут з самого початку це пастка з боку Росії для України. Це від самого початку. Треба розуміти, що ворог хотів, чого добивався. Я вам скажу чого. Він добивався двох речей. Перше, це знищення боєздатних українських резервів армійських, виснаження нас, не їх, а нас, відповідно. І друге, це захоплення території Донецької області. Дві цілі ставилися на цей зимовий наступ російським командуванням. Жодна з цих цілей не досягнута. Чому? Ну, подивіться. Ми ж бачимо, що говорять і знаємо, що відбувається, що боєздатні бригади, які є зараз, там різні цифри називають, мінімум 9, а то й більше, до 12 і 15 навіть, вони або сформовані і навчені досить потужно в країнах НАТО, або доформовуються. І резерви українські, які є в тилу, не всі задіяні в Бахмутській битві. Тобто тут розрахунок ворога не спрацював. І Донецьку область вони не захопили, ну теж території не розширили. А що це означає? Це означає, що наступ провалюється глобально російський. Натомість вони планували пастку Бахмут для нас, а це стає пасткою для них. І це досить важливе, я вважаю, досягнення, тому що ризики, в тому числі для нас, були колосальні. Це очевидно. Перед нами задачі стояли надзвичайно, ну скажімо так, і виклики серйозні. Це перше, відбити атаки ворога на Сході. Друге, вберегти резерви, не спалити їх там і готувати їх для майбутніх битв до контрнаступу. І це дуже складно виконати ці задачі, але ми справляємося. Я маю визнати, і це досить важливо. Да, и в таком случае Россия, которая понимает, что она кинула просто невероятное количество ресурсов на захват Бахмута и невероятное количество потерь как человеческой, так и военно-технической, они все равно попытаются пойти до конца, чтобы каким-то образом для своего электората и для своего одурманенного пропагандой населения тоже показать какой-то успех. Но я вот перед нашим интервью с вами перечитывала Клаузевица о войне, и он там пишет о том, что стратегический просчет не может быть компенсирован мелкими тактическими успехами. И, наверное, это сейчас про Россию. Абсолютно, абсолютно вірно. Тут зазначено і абсолютно можна погодитися в цій ситуації. Давайте от просто розумієте, зараз ми ж багато в чому сконцентровані на цих боях, які вони важкі. Вони досить виснажливі, але вони вже носять тактичний характер. Я маю на увазі Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка. Вони не носять, ну, російське командування думає, що воно все ще носить принаймні оперативне значення, ну точно не стратегічне. Але от подивіться, крайня точка, от Росія почала наступальні дії на початку лютого, активні. Тобто це вже фактично третій місяць закінчується їхніх активних наступальних дій. Крайня точка з північного сходу був Куп'янський напрямок. Змогли вони просунутися? План був відсунути українське угруповання на правий берег річки Оскол. Ні. Друге, це був Лиманський напрямок, захопити Лиман, зайти на Слов'янськ зі сходу і з півночі. Те, що вони пробували робити рік тому. Зайшли, бої як були в лісах на захід від Кремінної, так і тривають. Наступний напрямок, який був, це спробувати захопити Білогорівку, Сіверськ не вдалося там. Далі це Бахмут. Ну, це там напрямок, де в них є дійсно певні тактичні успіхи, це правда. Тому що вони змогли захопити Солидар, плюс зайти в сам Бахмут. Ну, це дійсно, вони там просунулись, але в сам Бахмут же ж не захопили повноцінно, як би там не було. І в оточення не взяли війська. Далі це Мар'їнка. План був такий, щоб просунутися далі, все стерти з лиця землі, йти далі і з'єднувати з теж не виходить. Авдіївка. Захопити і
піти на з'єднання далі з іншими угрупованнями військ не вийшло. Вугледар – це крайня південна точка на сході. Ну, якщо ми візьмемо Куп'янськ на півночі, тут на півдні Вугледар. Змогли пройти цей плацдарм, які задачі ставилися, коли вони наступали? Не просто захопити Вугледар, а відсунути нашу лінію оборони і нашу артилерію далі так, щоб вона не загрожувала залізничному сполученню в Волновасі. Але цього теж не зробили. І от вам ситуація, яка є. Тобто це великий наступ. Мгм. Стратегічно чого досягли? Ну, є тактичні успіхи. Вони вплинули загалом на бойову обстановку, на ситуацію. Ні, не вплинули. Так, ми відійшли дещо далі в районі Бахмуту. Так, ми дещо відійшли в районі Мар'їнки. Авдіївка тримається. Дещо відійшли від Кремінної, але знову ж таки там просування склало кілька кілометрів всього. І бої все ще тривають. По Куп'янську не змогли захопити, відсунути наші сили. Ну от результат. І при Вы цьому резерви наші не знищили. Вы наверняка читали совсем недавно опубликованную статью Пригожина, который там Мгм. предлагает и пишет о том, что нужно сохранить вот сейчас тот статус-кво и вот те рубежи, на которые они вышли, и заморозить так называемую СВО, и что вот Мгм. то, что забрали, этого достаточно. И после этого очень многие, анализируя эту статью, начали говорить о том, что, возможно, он просто ретранслирует то, что не может сказать Путин. Как вы думаете, это возможно? А, я думаю так, що стосується Пригожина і все, що можна сказати. Я маю сказати, що в нього зіркова хвороба, це очевидно. Він дуже, йому зараз сподобалось, що до нього така прискіплива увага ЗМІ. І ви ж розумієте, що таке прискіплива увага ЗМІ і його цитати в Росії. Це ж не кожного будуть, правда? Тобто не кожного ж будуть цитувати, там обговорювати. Значить, він думає, що це для нього важливо, і це має значення там для інших. Він має амбіції, хоче будувати якусь політичну кар'єру на майбутнє. Тому він робить такі заяви з одного боку. На фоні цієї зіркової хвороби він вважає, що він впливає, начебто, на багато процесів, хоча це дуже переоцінена його значення і роль, його процеси. І він вважає, що таким чином можна робити якісь заяви, які тут уже питання він не озвучує думку Путіна. Він якраз намагається формувати альтернативну, начебто, точку зору і орієнтується на тих, хто там може всередині біля Путіна серед силовиків бути в опозиції до нього або формувати. А То через есть Пригожина вони независимо от можуть це Путина. видати. Мгм. Да, ну, а вони видають це через Пригожина. Ну, дуже зручна кандидатура, фактор Пригожина їм важливий. І вони це кажуть: слухай, а скажи ось це, а давай так зробимо. Це один фактор. А другий фактор він набагато простіший і банальніший. Справа в тому, що в нього люди закінчуються, бойовики його. А ким воювати? Ну, то він же ж розуміє прекрасно, що прийде той момент, що все. Ну а де набрати в такій великій кількості зараз? Тим більше зараз інші виходять ось ці так звані приватні військові компанії на арену. Там різні там Газпромовські, Рідути там і так далі. Тобто вже з'являються, яких кидають в бойові дії. І в нього з'являється так само конкуренція. І тому він думає так: на фоні проблем, які є у вагнерівців, у цих терористів, давайте скажемо, що начебто все добре, якихось цілей досягли зараз. Закінчуємо, беремо паузу. Він отримає паузу для того, щоб знову ж провести рекрутинг, знайти з нових ось цих людей, які підуть і будуть готові воювати. А Росія отримує для того, щоб знову ж таки накопичити сили і кинути їх в бої, і так далі. Ось чому він робить такі заяви. Але це дійсно свідчення того, що ситуація, м'яко кажучи, складається для них не так, як би хотілося цього. Мгм. А еще недавно он вообще сказал, что у него было такое сообщение в телеграм-канале, значит, там ну, такой вольный перевод даю, не совсем помню четкую цитату, но там было что-то из серии того, что контрнаступление вооруженных сил Украины начнется тогда, когда российскими военными будет полностью захвачен Бахмут. Ну, він багато чого каже насправді. Тут ще, розумієте, його заяви з оцінки військової обстановки і суто справ, які є,
Іноді треба дещо критично оцінювати з точки зору того, що він так само проводить певні інформаційні операції психологічні, намагаючись іноді видавати ті речі інакше, ніж вони є насправді. Да? Тобто він іноді говорить правду, це дійсно так. Ну, для пущої увіреності, розумієте? Тобто він не може завжди нести тільки якусь брехню чи пропаганду. Він дійсно іноді говорить відверті речі, які відповідають дійсності, і це правда. Але іноді він це робить з вкрапленнями певної такої брехні для того, щоб нас дещо дезорієнтовувати. Да? Тобто вони ж теж розуміють, бачите, зараз пішла гра яка? От інформаційна, зокрема, Мгм. з боку ворога. Вони ж намагаються втягувати от на фоні українського контрнаступу, вони вкидають меседжі, що начебто там у них погано, тут у них щось не то. Нащо це робиться? Це робиться для того, щоб сказати, так атакуйте нас тут. А насправді там може бути пастка. Ну, тобто, це все, кожну заяву треба просто ретельно вивчати, прискіпливо, аналізуючи з наявних джерел інформацію, наскільки вона відповідає дійсності чи не відповідає. Ну, Тобто, бувають випадки, коли це джерело інформації, і воно дійсно говорить правду, я ж кажу. А бувають, коли там не зовсім все так, як вони заявляють. Ну, по России более-менее все понятно. Понятно, что они говорят, понятно, зачем они это говорят, на кого они ориентированы и какие месседжи пытаются кидать. Да и, в принципе, любая пропаганда авторитарного диктаторского государства работает так, что они дают 90% вранья и дают там буквально 5% правды, и человек, который не разбирается вообще в этом, скажет, ну тут же правду сказали, а остальное вранье особо внимания не обращается. Ну, то по России понятно, но что сказать по поводу заявлений наших западных партнеров? Вы наверняка заметили, что наши западные партнеры в последнее время все чаще и чаще подчеркивают, что запланированное контрнаступление вооруженных сил Украины – это, ну, едва ли не последний шанс, который у нас есть, и мы должны обязательно достигнуть успеха, и если этого не получится, то потом будет очень сложно. Вот по вашему мнению, являются ли вот такие заявления вредоносными для нас? Ну, справа в тому, що попри всі заяви, які б не були, і попри інформацію, яка є, все одно треба розуміти, що контрнаступ він буде проводитись тоді, коли, ну, мені здається, зійдуться фактори по наявності зброї, бодай найнеобхіднішого для цього. Будуть резерви всі готові, погодні умови, ясна річ, і Росія остаточно буде зупиняти свої бойові дії на Сході. Це теж важливий момент. Ось від цього, мені здається, потрібно відштовхуватись. Те, що є публікації, вони, можливо, носять іноді і не зовсім позитивний характер. Але в будь-якому випадку це ми не розумієте, інакше не буде. От ми повинні зрозуміти, в сучасному світі 21 століття з наявними комунікаціями, інформацією, технологіями ми просто повинні з цим змиритися. Ми не можемо сказати, погано це чи добре, от воно буде так. Тобто заборонити Washington Post, New York Times, Wall Street Journal, Times, іншим виданням писати щось про Україну, ну, Боже борони, хто таке буде робити? Да? Тим більше, коли журналісти виконують, я впевнений, що вони несуть набагато більше позитиву, ніж негативу. Це моя суб'єктивна думка. Тому що вони пишуть про Україну, вони так чи інакше привертають увагу до України, вони обговорюють цю тему, вони її тримають в фокусі. І це дуже важливо. Розумієте, нам же ж важливо, ми можемо говорити тут, наскільки там інформація відповідає дійсності чи ні. Але добре, що ця інформація є, набагато гірше було б, якби її не було взагалі. Найбільша і найбільша проблема, знаєте, мені категорично не подобається вираз інформаційна тиша. Це не значить, що ми маємо розповсюджувати секрети, якісь таємниці. Ні, і ніхто цього робити не буде за жодних умов. Люди, які мають доступ до цього. А тому, що найгірше, що може бути, це інформаційна тиша. Це коли про вас починають забувати і не говорять. Якщо про Україну буде інформаційна тиша, про війну, от уявіть собі, до чого це призведе? Це тільки те, чого прагнула Росія. Тому нехай буде інформація, нехай будуть публікації, нехай будуть різні. Це не означає, що все на 100% правда і так і є в цих публікаціях. Ну, це ж ми теж розуміємо. Досить часто ці публікації, от ви знаєте,
Я вам скажу позитив, в чому я бачу від різних публікацій. А тому, що якщо їх отак аналізувати, вона ця інформація так несеться, що іноді важко все скласти докупи розумним людям, аналітикам, там, політикам, експертам. Розумієте? Тобто це елемент дезорієнтації ворога, мені здається, іноді навіть дезінформації. І іноді в цьому потоці важко розібратися. Тому це нормально все, що це відбувається, і нормально, що пишуть. Все одно, ну розумієте, ну от були публікації, там, наприклад, які дати називались 30 квітня. Ну, от побачимо. Буде 30 квітня наступ український, чи не буде травень, називається. Ну, побачимо. Хтось взагалі розповідав, що український наступ буде одразу після Великодня, православного дата. Мгм. Ну, минуло щось я не побачив. Якісь елементи, може, є. Побачимо. Я думаю, що ніхто достеменно точно не знає. Але ми точно про це дізнаємося, коли це все розпочнеться певними масштабами. То есть, пан Александр, вот украинская контрнаступательная операция, она будет явной, для нас видной, или же она, возможно, уже началась, просто мы об этом не знаем? Или как это І должно так, происходить? і так і ні, розумієте, я думаю, що і будуть певні елементи неявні. Ну, наприклад, ми підготовку до контрнаступу можемо сприймати як в єдиному такому векторі і форматі, що це все контрнаступ. Звичайно, мені здається. Ну, якщо готуються війська, під щось надається техніка, розробляються якісь плани, проробляються на стадії планування. Я думаю, вони вже є, якісь там обговорюються стратегії і так далі. Ну, Тобто, це вже началом є. вообще можно считать возникновение идей, в принципе, мысли. Ну, звичайно, звичайно. Ну тому що все починається з чого? З задуму, з ідеї, а далі вже йде шляхи її реалізації. Шукаєш інструментарії, ресурси, сили, засоби, що вам для цього потрібно. Це вже підготовчі ці зусилля. Але з цієї точки зору, так теж можна сказати. Друге, певні дії локальні, тактичні, ну скажімо так, по ударом по силам противника десь на сході чи на півдні теж можна вважати, але це локальні точкові дії. Я думаю, що ми побачимо насправді, коли будуть основні удари, ми в принципі побачимо, тому що, судячи з того, що говориться, знову ж таки, я беру публічні повідомлення чи повідомлення очільника української розвідки воєнної, чи представників нашої влади, чи західних експертів, да, які пишуть і обговорюють. Судячи з того, що як до цього всього готується, то розрахунок на те, що дійсно фронт має посипатися. Тут я згоден з публікацією, яка була нещодавно у Нью-Йорк Таймс. Ну, вони знову ж таки називали дату, що це може бути травень. Я не знаю, коли це буде. Але вони говорили про те, що розрахунок може бути на те, що фронт російський має посипатися досить потужно. А отже, для того, щоб посипався фронт, це має бути щось дійсно вражаюче, міцне і потужне з українського боку. Можливо, на це й так само є розрахунок. Тобто спровокувати певні процеси, коли російські війська будуть в паніці відступати, фронт буде сипатися, лінії оборони, відповідно, і це даватиме перспективи і можливості нашим силам. А можем ли мы предположить, на каком направлении будет контрнаступление? Это Та, может коснуться Крыма? ну, думаю, що да. Ну, давайте так. Це дуже важливо зараз, і всі говорять про те, що потрібно зруйнувати сухопутний коридор Росії в Крим, і Мгм. деокупувати південь, і деокупувати півострів. Безумовно, це важливо. Більше того, нам треба розуміти, що стратегічно задачі, в принципі, по деокупації Криму вони дуже важливі. Це вирішує ряд питань. По-перше, це змінює геополітичний статус Росії. Як би там не було, вони втрачають півострів міцну військову базу, яка в них є. Ну, не така вже й міцна, але є все ж таки в Севастополі. Вони втрачають, скажімо, ще один вихід не повністю, не повноцінно, але втрачають досить важливий вихід Чорне море через Крим. Він залишиться в них тільки через Новоросійськ. Вочевидь, це теж досить важливо. Третє. Це реалізація геополітичної доктрини і концепції, які описувалися багато десятиліть відомими видними фахівцями з геополітики, про те, що Росію потрібно позбавити виходу до теплих морів. От подивіться, як теорія поєднується з практикою. От
теоретики про це говорили і пояснювали. Ми побачили, що означає вихід Росії до теплих морів, наприклад, окупація Криму. От до чого це призвело? До масштабної війни, до величезної масштабної війни, не баченої часів Другої світової війни. Тому цього треба позбавити, і це теж ключ до вирішення проблем і збільшення безпеки Європи і Чорноморського регіону. І наступне це звичайно, що деокупація, звільнення людей, які там перебувають в окупації. І ще один важливий момент це суто економічні фактори. Ми теж повинні розуміти, що без півдня, без Криму і з тим, що Росія буде окупувати ці території, це буде мати шалені негативні наслідки для української економіки. Ну, це факт. Тому що нам потрібні доступи до морів, нормальні, без блокад і без змін там російських і так далі. Нам потрібні території, які використовувалися роками для ведення там сільського господарства, іншої підприємницької діяльності. Це доходи в бюджет, як би там не було. І це зайнятість людей, це робочі місця. І це все потрібно. І тому Крим надзвичайно важливий. Тому якщо ми говоримо про один із напрямків, або основний, або допоміжний, це вже залежить від конкретних дій наших військових, то звичайно, що я думаю, це може бути одним із пріоритетів. Одначе тут знову ж таки, знаєте як, можна сказати, що це дійсно важливо, і це, ну от я розглядаю це як пріоритет. Але для того, щоб досягти цієї задачі, можливо, не обов'язково скористатися тим, аби робити аж такі явні дії. І знаєте, як багато хто вже пише, що вже ну точно буде удар обов'язково виключно на Мелітополь. Я не настільки впевнений, що це одразу. Ну тобто, якийсь фактор несподіванки, він все-таки має бути присутній. Я майже і впевнений, що він буде присутній. Але те, що деокупація Півдня і Криму носить стратегічний характер для нашої держави, я в цьому майже переконаний. Ну и плюс ко всему, если мы говорим о намерениях, о мечтах России, да, еще с времен Петра о выходе к горячим морям, то наверняка нам нужно еще больше усиливать наши отношения с нашими южными партнерами, в том числе Турецкой республикой, у которой политика такая оппортунистская, можно сказать, там тоже скоро выборы, и непонятно, кто еще станет президентом Турции, и дальше. Как вот сейчас вы оцениваете наши отношения с нашими южными партнерами? Ви знаєте, ну це дуже важливо, тому що насправді нам, якщо ми говоримо про Туреччину, потенціал для співпраці він колосальний. Для збільшення товарообігу, для економіки, для співпраці в оборонній промисловості, в сфері послуг, будівництва, сільського господарства, та там яку сферу не візьме. Потенціалу дуже багато. Що нам заважає на шляху до цього? Нам заважає до шляху до цього Росія і російський фактор. І якраз окупація Криму Росією. Тому що, ну дивіться, давайте визнаємо реально факт. Ми суттєво зменшили наші транспортні, логістичні і транзитні можливості. Це правда? Це правда. Яким чином? Уявіть собі український прапор в Криму і доступ українських кораблів в Крим. Або не будь-яких кораблів, але які прибувають і далі через Крим ці вантажі транспортуються по всій Україні і відповідно назад. Всім добре, всі працюють, працює портова інфраструктура, добре і місцевим мешканцям, добре підприємцям, добре всім. Ну, понятно, да, что с оккупацией мы потеряли очень Так, але ми цього позбавлені. Тому ключ до цього всього – це деокупація територій і вибудова системи нової зв'язків, відповідно, яка надасть нам поштовх. Тому що без логістики, без нормальних доступів, що це зараз нормальна ситуація, коли простоюють українські кораблі, їх інспектують скільки разів, які транспортують зерно, щоб вони там зброю не везли чи ще щось. Це сприяє бізнес-клімату інвестиційно? Звичайно, ні. А чи сприяють російські міни, які плавають зараз десятками, можливо, сотнями в Чорному морі? Активності? Теж, звичайно, ні. А це важливі питання. Звичайно, є логістика суходолом, все, але ми прекрасно розуміємо масштаби
Це не порівняні, що таке морські перевезення і що таке автомобільні чи там залізничні. Це не порівняти. Тому це перше питання, яке треба вирішувати. Друге питання, воно теж принципово важливе. І ми так само, де і Україна, і Туреччина союзники, і можуть бути гравцями. Це ситуація в республіках Закавказя, так званого. Я маю на увазі Азербайджан, Вірменію, Грузію. І я маю на увазі ситуацію, яка є на Кавказі, на території Росії зараз. Да? От це теж точки дотику, де ми можемо активно працювати, тому що у нас, я думаю, є спільні інтереси, як би там не було, в стратегічній перспективі. Ми зацікавлені в цьому. Мгм. Наступний момент це те, що Туреччина для України може бути воротами на подальші ринки, це на Близький Схід і так далі. І для Туреччини так само це транзитний потенціал. Тобто, у нас насправді дуже багато оборонка. Я взагалі вважаю, що ми можемо співпрацювати. Я про це говорив і до повномасштабного вторгнення і кажу зараз. Просто все це впирається на сьогоднішній день багато в чому саме в російський фактор, який перешкоджає нам на належному рівні розбудовувати нашу співпрацю. Но при этом мы видим, как Россия готовится к контрнаступлению ВСУ и непосредственно готовится на территории временно оккупированного полуострова Крым. Вы знаете, что они там сейчас укрепляют западное и северное побережье Крыма, просто там уже на берег пройти невозможно. Такое ощущение, что они десант украинский ждут. Они там разместили везде противотанковые ежи, там, как это называется, зубы дракона, да, вот эти пирамидки бетонные везде по Крыму, на всех побережьях размещены и так далее, и непосредственно фортификационные сооружения и окопы продолжают копать. Действительно, такое ощущение, что они ожидают украинский десант с моря. Как вы оцениваете такие действия оккупантов? А може не тільки український. Может. Я вам хочу нагадати з історії Кримської війни. Мгм. Пам'ятаєте, де висадилися війська тоді британців і французів? Вони висадилися якраз в районі Євпаторії, де їх не очікували. Да. Тобто, а їх там ніхто не чекав. Да? І тобто, ну, все може бути насправді, але я маю сказати, що вони дійсно дуже бояться. От, щоб ви розуміли просто, от на сьогоднішній день яка ситуація. Мабуть, зараз Росія більше натягнула засобів ППО в Крим, ніж у них є десь під Москвою чи під Пітером. Ну Мгм. от я абсолютно можу сказати, що в них стільки там, якщо в кожному селі, якщо не панцир, то Тор стоять С-300, С-400. Чому так? Бояться українських безпілотників. Ну, це перше. Друге, дійсно бояться українського контрнаступу, остерігаються досить серйозно. Це важливий момент. Ну і третє, намагаються продемонструвати, що вони будуть боротися, що вони будуть стояти до кінця, нічого не загрожує. Це ще й для внутрішньої ситуації, там внутрішньої аудиторії, продемонструвати, що не бійтеся, все окей, ми вас захистимо і все буде нормально. Хоча це не відповідає дійсності. Ось для чого це робиться. Але, ну, розумієте, я от просто скажу наступним чином: уявіть собі. Українські війська навіть ще не зайшли безпосередньо в Крим. От вони перебувають на адмінмежі. З'являється можливість ураження навіть далекобійної артилерії, не говорячи про інші засоби, які будуть близько. Засоби ППО російські не впораються з усім тим, що зможе використати Україна. І тому це поки що це фактор, який вони використовують і будуть використовувати. Але, ну, знову ж таки, в історії Криму були випадки, коли були ще й не такі оборонні споруди, і не такі фортифікаційні, і не вдавалося їх утримувати в різні періоди. Ну, Мгм. тобто, навіть попри те, що, здавалось би, ландшафт, географія сприяли тому, не вдавалося. Тому це не є ще вирішальним і визначальним фактором. Розумієте, тут уже така ситуація. Перерізавши логістику і шляхи сполучення, можна влаштовувати досить серйозну тривалу блокаду. А тут уже все залежить від того, наскільки ми будемо мати спроможності для того, щоб цю блокаду підтримувати. І що тоді з цими окопами? До речі, ви знаєте, що цікавий фактор, я вам скажу суто практичний і технічний. Ось той пісок, який на пляжі, Да. він не годиться для облаштування окопів, тому що він прострілюється.
Він не має тієї здатності, який, наприклад, має пісок з інших міст. Тобто безпосередньо на пляжі він не має здатності тієї в'язкості, яка потрібна для того, щоб, наприклад, це не той пісок, який ви можете набрати в мішок, і він гарантовано вас захистить. Це дещо інший пісок має бути. Хм. Тобто пропагандистський характер більше, і воно має, десь в іншій зоні там навести його, спробувати, да, він може, це зовсім інше. А те, що це на пляжі, спробуйте з пляжу набрати піску, спробуйте, що ви з нього. Ви з нього не зробите, не побудуєте нічого толком. Це так, поставити там щось таке і все. Але це зовсім не міцна конструкція. Ну да, очередная демонстрация того, что якобы они что-то там делают. Ну и местное население, понятно. Но, вы знаете, мне кажется, что и по последним заявлениям российских там политических лидеров мы видим, что они понимают, успешная контрнаступательная операция Украины абсолютно реальна. И, как мне представляется, именно поэтому 25 апреля, если я не ошибаюсь, заместитель Совета Безопасности РФ Дмитрий Медведев в очередной раз вышел и в очередной раз начал говорить о возможности применения ядерного оружия. Он сказал, что это оружие, это скрепа для России, и, по его словам, Россия может первой применить ядерное оружие, если в отношении нее будет обнаружена агрессия, которая угрожает существованию российского государства. И вот совсем недавно Алексей Данилов заявил о том, что секретарь РНБО, что российское руководство прибегает к ядерным угрозам, поскольку в Кремле растет понимание поражения войск оккупантов на фронте Украины. И понятно, что вот эта вот пугалка – это хороший месседж на самом деле нам и нашим западным партнерам в том плане, что им больше ничего не остается. Это последний козырь, который есть у рукаве у России, и непонятно еще, будут ли они его использовать. Справа в тому, що козир, да, вони його будуть зараз розхитувати і знову ж таки активно експлуатувати. Справа в тому, що підходить же ж дата, яка оголошувалася, да, це ближче до липня, розміщення ядерної зброї в Білорусі. Вони ж сказали, що це в принципі планується, це дійсно. Більше того, вони ж явно зробили акцент на тому, що це вже виклик не тільки в Україні, а й Європі. Гризлов, посол Росії в Білорусі, він сказав, що це буде на заході Білорусі розташована ядерна зброя. Ясна річ, що це погроза Польщі, країнам Балтії, навіть Німеччині, тому що вони ж кажуть, що і в Калінінградській області будуть кінжали, які можуть нести ядерні боєголовки, і іскандери. А там і до Німеччини можна дістати, до її території так само. Тобто це, звичайно, що знову ж таки карта, яка має на меті наступне. Перше, звичайно, що шантажувати Захід таким чином, в тому, щоб зменшували підтримку України і стимулювали, знову ж таки, підштовхували Україну до якихось перемовин з Росією. Це перше. Друге, це сценарій того, щоб із Путіним починали говорити. Путіна насправді дуже пригнічує те, що він знаходиться в ізоляції. Те, що на нього є ордер Міжнародного кримінального суду, те, про що з ним не хочуть говорити, хоча він же постійно нагнітає, він постійно, він як підштовхує, да, тобто він як провокатор. Він для того, щоб з ним почали говорити, хтось, людина як, по-іншому все влаштовано. Тобто ти хочеш, щоб з тобою почали говорити, мабуть, спробуй спочатку усміхнутися, там, привітатись, правда, щось сказати. Так робиться в цивілізованому співтоваристві. А якщо ти підходиш і одразу намагаєшся когось штурханути чи вдарити, то з тобою не будуть говорити, тобі будуть намагатися дати здачу. І от Путіна дуже це пригнічує, як же так, чому на мене не звертають увагу. А його багато хто ігнорує. Тому він сприймає це наступним чином. За аналогією з Карибською кризою, як це було, він хоче вийти на якісь перемовини з Заходом. І він же ж спеціально нагнітає ситуацію. Причому знаючи завідомо, що він в слабкішій ситуації, якщо подивитись військові потенціали, порівняти сьогодні НАТО і Росії, яка ослаблена війною. Треба визнати, ми побачили це, і дещо виснажується. До речі, чому я згадав про Карибську кризу?
Так само робив Хрущов. Тому що Мгм. Хрущов знав, що Америка вже має набагато кращі комплекси і ракети, які швидше розгортаються. І Радянський Союз в цьому програвав, але він свідомо йшов на ескалацію напруженості, аби врешті вийти на якусь домовленість, щоб ну і США тоді забрали свої ракети з Туреччини, що Радянський Союз вважав тоді важливим для себе. Врешті вони так і домовилися, що це сталося. І тому цього прагне так само Путін. Він прагне вийти на такі домовленості, а такі домовленості для нього можливі виключно в тому, якщо він сколихне ситуацію і поставить світ на межу великої війни, ядерної війни. І Он він может думає, що пойти на это, как вы думаете? ну те, що вони підуть на розміщення ядерної зброї в Білорусі, я думаю, так. Ну, це буде одним із етапів, і він буде тоді вичікувати, яка ж буде реакція. Тобто, як буде реагувати Захід. Більше того, я думаю, що чому вони так активізувалися з білоруським треком, тому що Білорусь, і я вже про це говорив раніше, для Росії як майданчик з'ясування відносин з НАТО чи влаштування якоїсь навіть локальної війни, локального характеру, абсолютно підходить. Це ж не Росія, це Білорусь. Він все повісить на Білорусь потім. Він скаже, що винен Лукашенко, що почався Лукашенко, що це з його ініціативи, він несе відповідальність. І я вам скажу, що Росія, Путін і Патрушев в Росії розробили ще раніше доктрину так званої контрольованої ескалації. Ну, вони дали задачу, під них це розробили. Що це означає? Вони надзвичайно впевнені, що вони можуть контролювати ескалацію і навіть війну, що вони можуть влаштовувати війни, які не мають переходити певні межі, ну, масштаби там світових, там надзвичайно великих. І от вони думають, що це можна влаштувати на території Білорусі з НАТО або з частиною НАТО, за результатами якої НАТО буде виходити на домовленості зі Сполученими Штатами, вибачте, з Росією. І вони самовпевнені, тому що а хто їм сказав, що результатами цієї контрольованої ескалації, як вони думають, стануть процеси, які призведуть до неконтрольованої ескалації в самій Росії. Все до процесів, які призведуть до повалення путінського режиму. Обратный эффект такой. Абсолютно. Ну М. от і все. Але і не робити цього він не може, тому що іншого нічого запропонувати він не може. Ну, тобто він по-іншому не може. Це абсолютно хуліганська така тактика. Мгм. А как вы думаете, вот обсуждаемая сейчас на всех там телеканалах, во всех медиа вот история со сливами секретных документов Пентагона, Мгм. это вот просто какая-то халатность сотрудника, или же в этом есть след России, которая попыталась таким образом вот повлиять на поддержку западных партнеров в Украине? Я думаю, що це покаже розслідування, воно безумовно буде проведено і результати сказано. Воно вже ведеться, принаймні встановлено, хто це робив, да, є підозрюваний у Сполучених Штатах. І я маю надію, що, звичайно, зараз ні про які зливи і мова йти не може. Я Мгм. думаю, що не виключено і не можна виключати, що за цією всією історією могли стояти росіяни, російські спецслужби, звичайно, використовуючи цю інформацію. Це з одного боку. То есть, Але условно я думаю, говоря, що какой-то а, условно говоря, какой-то, возможно, завербованный сотрудник Пентагона, а, на которого повлияли там через какие-то идеологические мотивы, что вот ты имеешь ну, доступ к секретной информации, давай ты спасешь мир и так далее, или что? тут же знову ж таки, я сумніваюсь, ну поки що немає жодних фактів про те, що він був завербований. От Мгм. нема. І про те, що відкрите, що це Росія. Я думаю, що російські спецслужби безумовно цим скористалися. І скористалися так, як вони захотіли. Ефект був в чому була мотивація? Перше, ну вони домалювали в документах, які їм треба було домалювати, Мгм. що начебто українські втрати перевищують російські, і це всі визнали, що це сфальсифіковано, і американські партнери, і ми, ясна річ, це. Але я не виключаю, що деякі документи там є дійсно реального змісту, тобто там є дійсно реальна інформація. Чи носить вона якийсь характер? Тобто, давайте так, перше, чи спричинила вона якусь недовіру між Україною і США і нашими партнерами? Я не думаю. Но Ну, это демонстрирует последнее решение Рамштайна, в принципе, что никак не абсолютно. повлияло. Ну, нічого вони цього не доб'ються. Друге, мотивація яка? Деморалізація українського населення шляхом тим, що от дивіться, витік документів, нічого не вийде, українська армія не готова до контрнаступу, тощо, тощо.
Я не бачу якихось обставин, які свідчать про те, що є якийсь фактор деморалізації, і всі почали кричати: давайте домовлятися з Росією, тому що все, біда, біда, біда. Такого теж нема. Ну, якийсь інший ефект спричинити, сказати про те, що це, ці документи містять якусь інформацію, яка, я не знаю, там шифри, знаєте, паролі, все що завгодно видає. Теж ні. Ну давайте скажемо, що про те, що нам потрібно більше зброї, щоб нам постачали, ми що не знаємо цього? Та ми знаємо це прекрасно. Чи нам потрібно пришвидшувати постачання цієї зброї? Все це ми знаємо, все це обговорюється так чи інакше публічно. Більше того, я хочу нагадати, що ось ця інформація, яка була, про те, що там Україна проводить командно-штабні ігри з партнерами в Німеччині, моделюючи проведення різних операцій. Так про це все писала Нью-Йорк Таймс. Вони не писали деталі, там, можливо, по техніці, там по рівню, але це теж все було. Ну, я не бачу на сьогодні те, що вони носять якийсь ефект, який здатен глобально вплинути на події на фронті чи на театр воєнних дій. Мгм. Ну, возможно, они ориентировались на электорат Соединенных Штатов, настроенный против администрации президента Байдена, и таким образом там пытаться добиться отмены предоставления помощи Украине. Ну, це можливо, безумовно. Ну, вони ж постійно працюють над цим. Ну, бачите, вже сама система США спрацьовує, запобіжники починають очищатися цього журналіста Ларсона, так, здається, правильне прізвище Такера, на Fox News. Його ж звільнили, да? Тобто, хоча він там працював роками, але його зараз деякі оглядачі підозрюють взагалі в тому, що він був завербований Росією, що він може бути навіть потенційно російським агентом. І його мета була якраз він же ж проводив свої передачі. Я дивився деякі спеціально. І я бачив, що його мета полягала в тому, що він постійно критикував допомогу Україні. Мгм. Він постійно говорив про те, що потрібно, що російський проєкт там не настільки поганий, що там якісь консервативні цінності і так далі, і що США потрібно вирішувати свої проблеми, а не займатися іншими. Хоча, ви знаєте, я коли чую про те, що США мають вирішувати свої проблеми, це окей, мабуть, кожна країна має займатися внутрішніми справами, це ясна річ. Так. Питання в іншому. США лідер глобалізованого світу, це глобалізована економіка. Якщо вони займуться вирішенням виключно своїх проблем, ця економіка впаде. Що тоді буде? Що тоді будуть кричати ось ці республіканці, які говорять про те, що виключно власні проблеми і так далі? Вибачте, а кошти звідки брати? США живуть за рахунок того, що це глобалізована економіка по світу, і вона працює в різних куточках планети, і вони мають з цього вигоду, в тому числі і зокрема, і громадяни Сполучених Штатів. Тому це абсолютно, скажімо так, багато в чому популістична політика, яка на сьогодні не спрацює. Ви знаєте, вона могла, ось ця політика ізоляціонізму в США Мгм. працювати в часи 19 століття. Але зараз, коли США надзвичайно інтегровані в глобальну систему, в різних точках світу, це вже не спрацює. И последнее, пане Александра, что у вас хотела спросить, у нас буквально вот 2-3 минутки до завершения нашего эфира, и все-таки я бы хотела закончить вопросами относительно контрнаступательной операции Украины и достаточно предоставленного нам вооружения, потому что вот как раз в этих документах и шла речь о том, что у нас недостаточно боеприпасов, у нас недостаточно там ПВО, и оно очень устарелое и так далее. Вот что вы скажете по этому поводу и по поводу нашего преимущества в плане военно-технического? Вот мы к этому готовы? Ну, мабуть, зброї ніколи не буває достатньо. Це природньо під час війни, тому що є різні фактори, які впливають. Але я думаю, що плани і розрахунки, які є, вони базуються на певних цифрах і даних. Мгм. І розумієте, ми володіємо тільки певною відкритою частиною інформації, чи там з певних джерел, яка не дає нам в повній мірі сформувати цілісне уявлення. Я маю на увазі про що?
інформацію розвідувального характеру, про стан забезпечення, про стан надання зброї, про стан в лавах противника. Ми не все знаємо. Хоча знаємо насправді і багато. Я думаю, що так чи інакше цей контрнаступ відбудеться, і мета, яка буде стояти, їх буде дві цілі. Перше, нанести якомога серйознішу поразку якомога більшій кількості російських військ. Друга, як наслідок, спричинити те, щоб почав сипатися російський фронт, і вони почали розбігатися, втікати в паніці, була деморалізація. І третє, це відкрило перспективи для стрімкого просування українських військ і деокупації українських територій, включно, звичайно, із Криму. Чолсагун, дякую дуже, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Пан Олександр Мосієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Сайгалар Гадашлар, Невбітікі, Енлар Маздаєм, Україним, Крим-татарем, Рустелі РНД, Корушкенджі Атерліумс.